Вітаємо вас в прес-центрі телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. І сьогодні у свято говоримо, як обласна лікарня імені Мечникова рятує захисників України. Сьогодні в наших гостях Андрій Сірко, професор-завідувач нейрохірургічного відділення лікарні імені Мечникова, та Сергій Косунюков, завідувач хірургічного відділення лікарні імені Мечникова. Я вас вітаю. Ну що ж, Сергію, почнемо з вас. Вам слово. Скільки років вже так, от у нас йде 7-й рік війна. Лікарня Мечникова – це головний військовий госпіталь України. Я думаю, абсолютно так можна казати, статус вже фактично підтверджений. Скільки бійців пройшло через лікарню, як це все починалося, де брали сили? Розкажіть. Первым делом я бы хотел бы поздравить всех защитников нашей страны с праздником. Первым делом я бы хотел бы пожелать им здоровья, благополучия, семейного счастья тем, кто сейчас защищает нашу родину, тем остаться живыми, вернуться домой и продолжить свою жизнь на благо нашей страны. Конечно, вспоминать это очень больно, все это. И начало войны, она продолжается, и боль-то сохраняется, собственно говоря, видеть молодых ребят, которые покалечены, разорваны снарядами, пулями. Это ужасное зрелище. Но, тем не менее, это жизнь, которая окружает нас сейчас, это наша повседневная жизнь. И те, кто забывает об этом, должен помнить, что война идет, и нужно знать об этом и думать соответствующим образом, что не все закончилось и все только продолжается. Была тихая, прекрасная страна, без армии, все кругом друзья, и вдруг так получилось, что вокруг друзей не осталось, и часть нашей земли просто взяли и отобрали. Это, конечно, ужасно. И вспомнить эти моменты очень тяжело вспоминать. И всем нам тяжело. Все, кто не только нашей больнице, но и всем другим службам, и медицинской, и других социальных учреждений. И так получилось, что наша больница, наверное, оказалась первая и единственная, которая может оказывать полноценную помощь по всем видам профиля. И наш руководитель Сергей Анатольевич принял единственное правильное решение, уникальное решение, но единственное правильное – оказывать помощь всем пострадавшим. И многие больницы, не менее крупные, отказали в этом, потому или боялись, или не были готовы, но наша больница стала оказывать помощь по всем направлениям, и она имела на это возможности, начиная от нейрохирургии уважаемого коллеги моего, который здесь возле меня сидит, до травматологии, до гнойной хирургии, которой я заведую, и все остальные службы, ЛОР, психиатрия, которая сыграла очень важную роль дополнительно в этом, потому что в этом безумии это очень важным подспорьем оказалось. И те сотни и тысячи больных, которые стали поступать в больницу, первый год войны мы думали, что мы умрем вместе с ними, там, потому что мы там и жили, и ночевали. И как проявился город, как проявилось население, стояли огромные толпы народу, очереди стояли для того, чтобы принести лекарства, сдать деньги для того, чтобы спасать наших солдат, потому что если бы этого не было, нам бы нечем было их спасать. Это очень сложное время, и я, если честно, не очень люблю его вспоминать, но тем не менее оно было, оно останется с нами, оно останется со всеми, и со мной, естественно, в том числе до конца моих дней. Но это очень больно, потому что это растерянность, это неразбериха, но она длилась не очень долго. Я думаю, что мы за месяц-полтора больница пришла в себя, и помощь оказывалась
Очень полноценно это будет видно по тем данным, которые есть статистика. Статистика, конечно, очень сложная вещь, но тем не менее она существует. И еще меня очень удивили дети наши, интерны, молодые доктора. Они сразу стали взрослыми. Знаете, как вот они не отвечали ни за что, они были молодыми. И тут такая ответственность, что они сразу стали взрослыми. И это, конечно, сразу сделало из них полноценных докторов. Буквально за полгода, за год они стали опытными и грамотными докторами. Но это дорогой ценой, дорогой ценой. Якщо говорити про статистику, понад 3000 бійців пройшло так через коридори лікарні Мечникова. Є цифри, те, що перелито більш ніж 3 тонни крові. Це правда інформація? Вона кожен день оновлюється? Ну, понимаете, сейчас, слава Богу, ну, как говорить, знаете, когда сотни солдат, это статистика, ну, матери ж не скажешь, что там 100 человек спасли, а вашего сына нет. Поэтому, конечно, каждый человек сейчас 2, 3, 4, в 5, 6 в месяц. Бывает больше, бывает меньше, но они все равно есть. Они все равно поступают. Это в основном тяжелые больные. Сейчас уже госпиталя принимают более легких больных, слава Богу, они работают уже. Но в нашу больницу по-прежнему поступают самые тяжелые больницы. И, конечно, все технологии, которые существуют, они необходимы. А кровь – это основной момент, который дополнительно практически все раненые и больные, поступающие с поля боя, получают чужую кровь доноров, которые наша больница ежегодно, регулярно проводит сбор доноров. И, слава Богу, приходят и солдаты, и дети из институтов и сдают большое количество крови. И без этого тоже невозможно было бы все это сделать. И те моменты, которые поддерживают, и приходят волонтеры, и приходит руководство, и приходят руководители. Здесь, знаете, человек, который просыпается в кровати и видит, что у него нет руки, нет ноги. Ну, какое у него ощущение в этой жизни? Жизнь кончилась. И здесь поддержка близких, родных, друзей играет, наверное, не меньшую роль, чем лечебные процессы. И здесь, если бы не поддерживали его люди, этих наших молодых солдат, то, наверное, результата лечения было бы гораздо хуже, чем то, что есть сейчас. Поэтому здесь очень важна поддержка всех организаций, всех служб. Человек не должен понимать, что он не выброшен на улицу, что он не остался никому не нужным, что он остался нужным сообществу. И мы видим очень много наших солдат, которые добились блестящих успехов и в спорте. Мы видим и в общественной деятельности, и в политической деятельности, и на работах. Они руководители целых служб, организаций. И это создает пример для остальных, для того, что жизнь не кончилась после страшной трагедии. Но, слава Богу, страшные трагедии не всегда происходят. Чаще все-таки человека полноценно удается вылечить, но иногда бывают трагедии, и здесь крайне важно поддерживать человека информационно и телевидением, и другими информационными технологиями и каналами для того, чтобы человек понимал, что он член общества, что он нужен обществу, он нужен семье, і він нужен людям, які його окружають. Сергію, який графік так роботи був у медиків тоді на початку? Адже на Сході була війна своя, а медики у лікарні Мечникова мали свій фронт, фронт боротьби за життя захисників України. Та Андрій Григорійович теж скаже по цьому поводу, що який графік був у медиків, такий же графік, как на войне. Можно спросить, есть ли на войне график?
Такой же график был у медиков. В принципе, не было никакого графика. Мы жили по двое, по трое суток в больнице и уходили домой, если уже кто-то не мог уже там находиться просто-напросто. Но мы, слава богу, могли уйти, а там-то уйти было некуда. И, в принципе, были месяцы, когда привозили по каждый день по 100-150 человек, да, были такие дни. И можете представить, что если операция длится минимум час-полтора, то сколько надо было времени, чтобы прооперировать хотя бы 30-40 человек, не говоря уже о 150 или больше. Поэтому я плохо помню этот график, но я хорошо помню, что мы жили в больнице. Это я точно помню. Все жили в больнице. Пан Андрій, вам слово. Перш за все, я теж хочу привітати всіх з святом Днем захисника України. Це свято стосується перш всього бійців, які воювали, воюють, відстоюють незалежність, суверенітет України. Але ми лікарі, медсестри, медичні працівники, які надають допомогу нашим пораненим, теж відчуваємо причетність до цього свята. Скажу чому. Тому що, як і армія Ізраїлю, да, зараз ми виходимо на той рівень, що наші бійці, вони розуміють, що якщо, не дай Бог, куля снайпера чи міна підірветься, і вони отримують тяжкі поранення, вони отримують саму найкращу на даний момент медичну допомогу, яка тільки можлива не лише в Україні, а в Європі. Тому що той досвід, який гіркий досвід, да, досвід з присмаком крові, смерті, була лікарня Мечника, він дає нам таку впевненість сказати, що показники лікування дійсно найкращі наразі. І вони знають, якщо вони отримують поранення, вони попадуть в руки до фахівців. І ці фахівці зроблять все для того, щоб вони не лише вижили, а щоб вони могли відновитися. І тому на передовій вони йдуть більш впевнено. І крайній випадок, коли було поранення снайпера, спрацювали дуже добре і військові медики, які організували аеромедичну евакуацію гелікоптером, провели надскладну операцію в лікарні Мечникова, вихожували декілька тижнів в реанімації, а далі перевели пораненого до військового шпиталю у Львів. І звідти ми отримали від наших колег відео, на якому видно, що поранений, який отримав, ну, поранення несумісне з життям, тому що поранення, коли куля проходить майже наскрізь, закінчується 99,9% летальністю, він розмовляє, в нього відновлюються руки в кінцівках, і він передає привіт своїм побратимам. Тому для нас, для медиків, це велика, якби, подяка за нашу роботу, саме такі результати, коли ми бачимо, що відновлюється. І для бійців, які і зараз в окопах захищають Україну, вони розуміють, що, не дай Бог, станеться така ситуація, лікарі, військові, цивільні, можу з певністю сказати, 1000% лікарня Мечника, ми будемо використовувати навіть один шанс із тисячі. Тому що бувало, надходили поранення з Сергієм Олеговичем, ми навіть разом оперували, коли за статистикою мирного часу цей поранений повинен би померти, тому що поранення несумісні з життям, і цивільний час ставить протипокази, таких не оперують. У нас нема протипоказів для військових. Ми намагаємося використати навіть один мізерний шанс, і ми часто бачимо, що Господь Бог допомагає молодим нашим бійцям, хлопцям виживати. І не дарма сьогодні і День захисника України, і покрова Пресвятої Богородиці. І хочеться сказати, щоб цей покрив захисту завжди оберігав наших бійців. Мабуть, звідси і такий величезний відсоток, 90% так врятованих життів зі всіх операцій лікарні Мечникова. Андрію, скажіть. Дійсно, відсоток був перші роки навіть 99%. Але, як сказав Сергій Олегович, наступні роки ми почали приймати лише тих, які мали тяжкі і вкрай тяжкі поранення. Тому що легкі і середньої ступені тяжкості почали на себе брати вже військові шпиталі. Вони почали відновлюватися і почали приймати більш легкі. Тому дійсно відсоток
гарних результатів він зменшився, але не за рахунок того, що не так почали лікувати. Лікували ще краще, але до нас надходили ті поранення, які надходили вже на межі між життям і смертю. Власне, які поранення найсмертельніші, найважчі для оперування? Для оперування, якщо казати, нейрохірургічні операції, це саме кульові поранення. Кульові, наскрізні поранення – це снайпер. Якщо раніше, ми пам'ятаємо, багато було міновибухових поранень, це міномети, це системи залпового вогню «Град», прилітав осколок, і тоді ми бачили велику кількість поєднаних поранень, більше половини відсотків. 56% – це коли мали поранення не лише голови, а мали поранення грудної клітки, черевної порожнини, кінцівок. І цих поранених ми оперували разом із гнійними хірургами, разом із травматологами, судинними хірургами. Тобто всі фахівці лікарні Мечника приймали допомогу. То зараз ми частіше бачимо саме такі дії внаслідок підступних дій. Це робота снайпера. Снайпера, коли куля на великій швидкості 600-800 метрів на секунду, вона проходить наскрізь черепа і визиває найтяжчі руйнування мозку, вони найтяжчі. Але для нас є всі можливості, є обладнання, це і операційний сучасний нейрохірургічний мікроскоп, який дозволяє проводити ці найскладні втручання і видаляти і осколки, і гематоми, і фрагменти снаряду на великій глибині. Тому, як так сказати, опанували всі види хірургічних втручань, які тільки можливі, тому що вийшов 2 місяці тому атлас бойової травми, і в світі такого, на жаль, досвіду немає. Ця війна, яка триває 7 років, вона показала самі найтяжчі, найкритичні ураження, яких раніше ніхто не знав, тому що раніше не було гібридної такої війни, не було таких тяжких поранень, не було такого жорстокого застосування заборонених видів зброї. Зараз це ми маємо і з цим ми стикаємося. Як сказав Сергій Олегович, війна не зупиняється. Ми всі знаходимося і тримаємо руку на пульсі. У нас є графік чергувань, є черговий по приймально-діагностичному відділенню, є черговий по відділенням лікарні Мечника, але ще колонка АТО, вона так і залишилася, вона не перейменувалася, операція об'єднаних сил, а колонка АТО – це ті лікарі, які знають, що сьогодні в нього чергування по АТО. І він знає, що в будь-яку хвилину може поступити сигнал, якщо буде надходження пораненого, він повинен бути в лікарні Мечникова. Тому війна продовжується, війна не закінчилася, і ми це підсвідомо розуміємо. Сергію Олеговичу, скажіть, будь ласка, наскільки за ці роки війни змінилося обладнання лікарні Мечникова і чого ще бракує? Ну, ви знаєте, в здравоохраненні ніколи не можна сказати, що у нас є все. Так не буває. Но першим ділом хочеться сказати огромне спасибо всім людям, які допомагали лікарні. Они не обязательно хотели быть известными, они не обязательно хотели, чтобы о них говорили, они просто помогали. И кто как мог, помогал. Кто-то мог купить какие-то небольшие расходные материалы, кто-то мог купить целые микроскопы, целые аппараты УЗИ, которые стоят огромных денег, операционные столы, просто медикаменты. И, конечно, огромное спасибо этим людям, эти тоже люди достойны праздника сегодняшнего, они тоже являются защитниками нашего Отечества, нашей Родины. И та аппаратура, которая появилась в нашей больнице, конечно, она одна из самых современных сейчас, но она всегда требует обновления. В целом, аппарат, используемый в таких нагрузках, выживает 5-6 лет. Время идет. И благодаря той аппаратуре, которая появилась при начале войны, к сожалению, она появилась только при войне, именно она и плюс самоотверженный труд, безусловно, позволил добиться таких результатов. Но в целом, конечно, больница не стоит на месте, она совершенствуется, но это совершенствование стоит дорого.
И тем более сейчас, в эпоху ковида, все деньги уходят на закупку кислород-подающих аппаратов, которых крайне не хватает сейчас. И эпидемия резко возрастает и увеличивается, поэтому сейчас все силы брошены на дыхательную аппаратуру. Но в целом все остальные болезни сохраняются, раненые сохраняются. И, конечно, хочется обратиться к людям и к руководству области, города, чтобы они помнили о том, что раненые поступают в больницу Мечникова, и они нуждаются в крайне современной аппаратуре, без которой, без техногенности, к сожалению, будущее медицины отсутствует. Поэтому чем лучше аппаратура, чем она чаще обновляется, тем больше достигается тех результатов при одновременном обучении персонала. Поэтому эти вещи взаимосвязаны. И нельзя сказать, что вот мы купили это и это, и у нас теперь все есть. Это бесконечный процесс, как жизнь общества, популяции. Живет общество, развивается, так и развивается медицина. Дякуємо вам, що сьогодні до нас завітали в гості. Наша гостя був Андрій Сірко, професор нейрохірургічного, завідувач нейрохірургічного відділення лікарні імені Мечникова та Сергій Косульніков, завідувач хірургічного відділення імені Мечникова. Говорили про захисників у білих халатах, які також захищають та борються за життя наших захисників на фронті та борються та захищають наших так громадян, дніпрян, жителів області і тут. З вами була Анна Горбенчук. Побачимося на наступній прес-конференції.